Так, ну що, будемо починати. Сьогодні у нас така доволі велика подвійна лекція, яка присвячена дуже важливій темі. Це реакція утворення зв'язку ЦЦ та карбон-гетероатом, що каталізується перехідними металами, зокрема паладію і частково мідіми зачепами. От. Ну, в принципі, думаю, що багато з вас знає про те, що саме ці реакції в 2010 році були відзначені Нобелівською премією і отримали Сузукі, Негіші і Хек. От. Ну, кожен з них має свої, ну, майже кожен з них має свої мені реакції в цій галузі. От. Ну і в принципі, дійсно, поява цих реакцій десь приблизно 30-40 років тому стала передумовою того, що сучасна органічна хімія, вона досить сильно відрізняється від того, що було, так би мовити, в класичний і більш період. От, мабуть, важко назвати такі перетворення, такі реакції, які сильніше змінили обличчя сучасної органічної хімії. От. Ну, розпочати варто, мабуть, що з проговорення, ну, більша частина розмови, знову ж таки, у нас буде присвячена паладію, тому розпочати варто буде, мабуть, з того, які можуть бути форми паладію, так би мовити, і які прекаталізатори, так звані паладіїві, можуть використовуватися в процесі реакцій, які ми будемо далі обговорювати. От, принципово каталітично активною формою в усіх обговорюваних перетвореннях є сполуки паладію нульвалентного. От, теоретично, принципово, точніше, може вводитися дві форми паладію. Це або одразу нульвалентний, або двовалентний, який в умовах реакції буде відновлюватися до активної нульвалентної форми. Тут наведені, по суті справи, класичні, найбільш поширені, мабуть, прекаталізатори паладію. Це може бути одразу вже фосфіновий комплекс паладію. В принципі, стабільною формою нульвалентного паладію більш-менш є саме його фосфінові комплекси. От, ну, зокрема, це тетракіз трифенілфосфінопаладій. От, а також його комплекс з дібензиліденацетоном, якщо потрібен нульвалентний паладій без фосфінового ліганду, і фосфіновий ліганд потім буде вводитися додатково. В якості джерела двовалентного паладію може використовуватися принципово хлорид, але проблемою його є те, що він полімерний, малорозчинний, ну, погано розчинний в органічних розчинниках, тому більш поширеним є ацетат. Ну, а також можуть використовуватися інші комплекси паладію, які містять паладій плюс 2 з розчинниками, з ацетонітрилом, зокрема, з фосфіновими лігандами, ну, зокрема, з тим самим трифенілфосфіном, от, ну і так далі. Зустрічається також паладіві реагенти на полімерній підложці, ну, але в принципі вони мають порівняно обмежене застосування. От. Ну, фактично, декілька ще варіантів паладіових прекаталізаторів існує. Ми з них з вами поговоримо більш детально. Про них поговоримо більш детально, коли будемо говорити обговорювати відповідні модифікації реакції сполучення. От. Ну, в принципі, важливою компонентою паладій каталізованих сполучень є ліганди для паладів. Ну, зрозуміло, їх можна поділити на дві групи, умовно, монодентантні та бідентантні. Тут, знову ж таки, наведені, в принципі, одні з найпростіших представників. Далі ми трошечки ще згадаємо більш складні. От. Серед монодентантних достатньо поширеним залишається трифенілфосфін. Ну, і, в принципі, для більш-менш простих, так би мовити, сполучень, коли реагують два ароматичні субстрати, то, в принципі, такий ліганд є цілком прийнятним і цілком ефективним. Ну, тим не менш, розроблені десятки різноманітних лігандів на сьогодні для реакцій сполучення. Оце сполуки, в яких є більш об'ємні замісники, зокрема, тут наведений найпростіший трисортотолілфосфін, а також тристрибутилфосфін.
От, ну, як це не дивно може здатися, але такі каталізатори проявляють, точніше, каталізатори з такими лігандами можуть проявляти вищу активність. Ну, це випливає безпосередньо з механізму реакції, де об'ємні ліганди дійсно будуть сприяти утворенню активних форм паладію, в яких координаційне число його є нижчим, ніж 4. Ліганди з аліфатичними замісниками, трибутилфосфін, тетрациклоксилфосфін, той самий тристрибутилфосфін, вони також мають дещо підвищу активність досить часто, в першу чергу, через те, що вони є більш донорними і краще стабілізують деякі перехідні стани при реакції сполучення. От, ну, нарешті бідентатні фосфінові ліганди, тут наведені дифенілфосфіноетан, дифенілфосфінопропан, дифенілфосфінобутан, бісдифенілфосфіноферозен. Ну, а також більш складні ліганди типу похідної бінафтилу, бінап, ми його згадували вже з вами, а також ксантфос, похідна ксантену. От, фактично, в бідентантних лігандах доволі важливою характеристикою, окрім, власне кажучи, оточення самого фосфору, є також відстань між атомами фосфору. От, ну, точніше, якщо бути більш точним, то так званий координаційний кут дифосфінового ліганда до атому металу. От, вважається, що збільшення його призводить знову ж таки до підвищення реакційної здатності каталізатора за рахунок того, що полегшуються деякі стадії механізму. Ну, зверну на це увагу, коли будемо обговорювати відповідність механізму. Наступне, що варто проговорити, це те, які є, так би мовити, елементарні стадії, в яких можуть брати згадані перелічені паладієві комплекси. От. В принципі, таких реакцій основних 6 можна виділити. От, і вони тут всі перелічені. Як бачите, тут спрощено позначається паладій нульвалентний просто як, так би мовити, металічний паладій, хоча зрозуміло, що насправді тут мається на увазі частинка з одним або двома додатковими лігандами. Саме в такому вигляді паладій у нас є каталітично активним. От. Тобто тут опущені фосфінові ліганди пропущені на цих схемах всіх. Перша з важливих реакцій – це окиснювальне приєднання. Ну, думаю, що ті з вас, хто чув про ці реакції, то ці основні стадії повинні були теж про них знати. От, доволі таки базова реакція, тому що, як правило, з неї починається всі механізми, всі каталітичні каскади. Власне кажучи, полягає вона в тому, що метал паладію приєднує два замісники від якогось простого зв'язку, вклинюючись фактично між двома цими замісниками і підвищуючи свій ступінь до плюс 2. Ну, власне кажучи, тому і називається окиснювальне приєднання. Взагалі номенклатура цих всіх базових реакцій, вона походить з координаційної хімії. Тобто тут, в принципі, розглядають зміну металу, а не те, що відбувається з сполукою органічною, так би мовити. Другий тип реакції – це 1-2 вклинення, 1-2 входження, insertion англійською мовою. От, це така реакція, в якій у нас замісник біля паладію, а також власне паладій приєднується до кратного зв'язку. З точки зору паладію, це в нас фактично входження двох атомів карбону чи інших атомів між атомом паладієм і замісником. Власне кажучи, тому і називається 1-2 входження. З точки зору алкену, з точки зору кратного зв'язку, це реакція приєднання. Ну, вона відбувається, як правило, як син приєднання. От. І два замісники, власне кажучи, опиняються біля цих двох сусідніх атомів бувшого кратного зв'язку. Наступна реакція – це переметалювання. Ну, вона, в принципі, нічим не відрізняється від реакцій переметалювання, яких у нас які ми з вами розглядали, коли говорили про одержання металоорганічних сполук. В принципі, атом паладію здатний входити замість інших елементів, замість металів чи металоїдів в процесах. Ну і це також є доволі важлива стадія в багатьох перетвореннях за участі елементу органічних сполук. Реакція відновного елімінування – це реакція, яка є зворотною до окиснювального приєднання цілком. І, в принципі, видно, що фактично у нас відбувається зворотнє перетворення. Вона, як правило, завершує каталітичні цикли за участі паладію.
От тут, до речі, помилочка на схемі паладі, в кінці має бути паладі 0. Ну і нарешті бета-гідридне елімінування та елімінування інших груп у бета-положенні – це те перетворення, які є зворотними 1-2 входженню. Фактично перетворення відбувається так само в зворотньому напрямку. В випадку бета-гідридного елімінування X – це в нас атом водню. В інших випадках, зрозуміло, які є менш поширеними, це можуть бути деякі інші атоми. От. Ну, фактично, розглянувши ці основні реакції, маючи певне уявлення про те, які каталітично активні частинки можуть брати участь у процесах, ми можемо вже з вами переходити до обговорення конкретних реакцій. І розпочнемо ми з найстарішої реакції, хоча, можливо, вона і не є на сьогодні найпоширенішою, хоча дуже поширеною. От, тим не менш, ця реакція була однією з перших паладі каталізованих сполучень. От, ну і, власне кажучи, мабуть, вона в свого часу була вивчена найбільш детально. От, це реакція Хека, ну, власне кажучи, одного з нобелівських лауреатів, який отримав за паладіві сполучення цю премію в 2010 році. Але відкрита вона була ще, здається, чи не в 70-х роках перші приклади. Полягає вона, по суті справи, у взаємодії алкенів з галогенідами чи іншими подібними сполуками, з заміщенням одного з атомів водню в алкені на залишок органічного, на органічний замісник, по суті справи. От, реакція, як бачите, відбувається, так би мовити, може відбуватися або з використанням нульвалентного паладію одразу, або, що більш було, більш часто можна зустріти методики, де він попередньо двовалентний. От. Реакція проходить, як правило, стереоселективно, даючи трансізомер продукту. От, в процесі, як видно, повинен виділятися галогеноводин, тому обов'язково в реакції присутня основа. Тут в цій реакції може достатньо бути порівняно слабкої основи. От, тобто, фактично, на ключових стадіях вона участі не бере, вона, по суті справи, лише зв'язує HX, що виділяється. От. Ну, тут наведені приблизні умови, які можуть використовуватися. Як правило, реакція Хека проводиться при нагріванні. От, щодо каталізатору паладіву, як правило, ацетат в присутності фосфіну може братися паладі 2-ДБА3, чи можуть братися інші варіанти фосфінових лігандів, якщо у нас недостатньо активний алкілгалогенід, якщо у нас недостатньо активний RX. В принципі, серед фосфінів, знову ж таки, найбільш поширений трифенів фосфін. В класичних методиках, тим не менш, є дуже багато модифікацій. Зокрема, власне кажучи, для малоактивних алгалогенідів типу хлоридів, тут фосфіновий лігант є особливо важливим. Як правило, реакція проводиться в апротонних розчинниках, і популярність їх при цьому може бути достатньо широкому діапазоні змінюватися. Найбільш поширений ДМФА етери. В принципі, можна зустріти в реакції постановку реакції Хека і в толуолі, і навіть в хлорованих похідних. Основи двох типів можуть використовуватися. Це можуть бути або аміни, тоді реакції йде гомогенно, і, по суті справи, тут від триетиламіну до старично отруднених основ, типу наведеної на слайді. От, можуть використовуватися карбонати, причому як поташ чи карбонат натрію, так і більш екзотичні карбонати типу карбонату срібла. От, щодо механізм реакції Хека, він виглядає в спрощеному вигляді наступним чином. Є декілька варіантів цього механізму, і зараз наведений так званий нейтральний механізм, в яких у нас всі інтермедіати фактично є електронейтральними. Починається реакція з утворення комплексу нульвалентного паладію, складу паладі L2, якщо L у нас це монодентантний ліганд. От, в принципі, це може відбуватися або за рахунок відновлення двовалентного паладію, або безпосередньо з джерела нульвалентного паладію, як вже було згадано. Далі відбувається окиснювальне приєднання, реакція базова, яку ми вам вже обговорили. Паладій підвищує своє координаційне число до 4.
Ну, зрозуміло, що спочатку у нас замісники феніл та брому опиняються в цис положенні, далі у нас може відбуватися перегрупування цього комплексу, оскільки конфігураційно квадратні плоскоквадратні комплекси паладію є малостабільними. От, і вони легко свою конфігурацію можуть змінювати. От, фактично, на цій стадії у нас паладій переходить в стан свій плюс 4, плюс 2, точніше, і набуває геометрію, яка є характерною для паладієвих комплексів, власне кажучи, плоско-квадратну конфігурацію він отримує. Це характерно для електронної конфігурації перехідних металів D8. І саме тому саме паладій та сполуки його групи, його підгрупи, точніше, і та метала його підгрупи виявляється найбільш ефективним в реакціях сполучення. Ще такі реакції може давати принципово нікель. От. В принципі, саме плоскоквадратна геометрія, так би мовити, комплексів перехідних, вона визначає те, що порівняно легко відбувається як окиснювальне приєднання, так і деякі подальші перетворення, зокрема, відновне елімінування. В тетраедричних комплексах такі реакції відбувалися б суттєво важче, ну, зрозуміло, через більшу відстань між атомами, між замісниками біля атому металу. Ну, добре, після стадії окиснювального приєднання настає стадія 1-2 вклинення, 1-2 входження, 1-2 інсершн, ну або приєднання до алкену от, паладієвого комплексу. Фактично до одного з атомів у нас, який є, як правило, старично більш доступним, приєднується органічний залишок, до іншого атом паладію. Ну, регіоселективність може визначатися не лише старичним чинником, ми про це ще поговоримо. Реакція відбувається, дана стадія відбувається як син-приєднання, тобто фактично дещо схоже на, наприклад, на реакцію того ту же гідроборування. От. Ну, тим не менш, для подальших перетворень, перед подальшим перетворенням, оскільки у нас зв'язок ЦЦ стає простим, стає вільне обертання можливим, то у нас два найбільших замісники, а це паладій та замісник, який приєднався з іншого боку, в даному випадку це феніл, стають в антиположенні, тобто за рахунок вільного обертання ми маємо трансоїдне положення найбільших замісників. Внаслідок чого після реакції бета-гідридного елімінування тепер уже, ну а з точки зору алкену, тобто з точки зору органічного субстрату, це теж реакція елімінування, ми утворюємо трансізомер алкену, і гідридний комплекс паладію, який під дією слабкої основи відщеплює аж бром в даному випадку, даючи, по суті справи, регенеруючи, по суті справи, каталітично активну частинку вже в ступені окиснення 0, яка знову здатна приєднувати, вступати в стадію окиснювального приєднання. В деяких випадках, зокрема, коли використовується в якості основи сполуки срібла або талію, а також, коли у нас відхідна група – це трифлат, може реалізуватися катіонний механізм для реакції Хека, от, що, в принципі, дещо відрізняється від нейтрального механізму за рахунок того, що на одній із стадій, власне кажучи, після окиснювального приєднання, відщеплюється від паладію галоген чи інша відхідна група трифлат, от, і фактично всі подальші перетворення проходять в вигляді катіонного комплексу паладію. От, це має значний вплив на перебіг реакції. По-перше, вона проходить за рахунок цього швидше, тому що переміжні комплекси більш активні. А по-друге, часто є меншою доля перегрупувань різноманітних. А по-друге, може суттєво змінюватися регіоселективність реакції Хека за такого механізму. Зараз ми на це також звернемо з вами увагу на наступному слайді. Так, щодо регіоселективності реакції Хека, в принципі, для нейтрального механізму, який найбільш поширений, визначальними є саме старичні фактори. От. Фактично, електронні фактори починають відігравати значну роль лише тоді, коли у нас достатньо сильно донорний замісник біля подвійного зв'язку. Тоді вже електронні та старичні фактори починають конкурувати. Як бачите з наведених прикладів, в випадку, коли у нас замісник арил, замісник електронно-акцепторний Y, це мається на увазі ЄВГ,
алкільний замісник, то в нас реакція йде по незаміщеному атому карбону, от, в монозаміщеному алкені, і фактично реакція тут контролюється старичним чинником. Лише у випадку достатньо донорних замісників, як бачите, утворюються суміші ізомерів за рахунок конкурентної атаки на менш старично, на більш старично доступний атом, тобто на на незаміщений атом карбону, та на сусіднє положення, яке, власне кажучи, визначається вже електронною активацією донорним замісником. Навпаки, у випадку катіонного механізму визначальним може ставати, можуть ставати електронні чинники, старичні чинники з ними конкурують, звичайно ж, але електронні досить часто переважають, тому що навантаження старичне біля атому паладію дещо менше, от, а от те наявність заряду, вона якраз суттєво впливає на рейоселективність. Ну, як бачите, по суті справи, для тих субстратів, які є найбільш активними в реакції ХЕКа, це алкени з електронно-акцепторними замісниками, регіоселективність не змінюється. Однак у випадку вже тих же стиренів реакція стає менш регіоселективною, а у випадку навіть слабкодонорних замісників типу алкілу, звичайно, ну і більш сильно донорних замісників, реакція змінюється, регіоселективність реакції змінюється на протилежну. От, і фактично у нас замісник буде входити до більш заміщеного, утворюючи атома, утворюючи один-один замішання алкени. У випадку внутрішньомолекулярної реакції ХЕКа теж доволі важливе питання, важливим є питання регіоселективності. По суті справи, коли утворений паладію органічний інтермедіат атакує молекулу, атакує один з кратних зв'язків, який вже присутній в молекулі. В таких випадках прийнято казати, що відбувається так звана екзоциклізація з утворенням меншого за розміром циклу. От, тобто фактично така циклізація, де у нас подвійний зв'язок опиняється, і паладій органічний інтермедіат після приєднання опиняється поза циклом. От він не входить до, тобто він не виходить за межі утворюваного циклу. Ну і фактично в даному випадку це призводить до утворення п'ятичленного циклу, меншого за розміром з двох можливих варіантів. В даному випадку також ілюструється ситуація, коли у нас реакція ХЕКа відбувається з перегрупуванням, оскільки після приєднання паладію до даного четвертинного атому карбону у нього не може відбуватися бета-гідридне елімінування нормальним чином, там де був раніше подвійний зв'язок, тому подвійний зв'язок фактично мігрує ось це положення за рахунок відщеплення атому моднього в ньому. Ну, фактично утворюється тетразаміщений атом карбону і подвійний зв'язок в сусідньому положенні. От. Так от, для циклів порівняно менших розмірів у нас цей чинник є визначальним, екзоциклізація вона є визначальною. От, у випадку більших циклів, коли відбувається макроциклізація за типом реакції ХЕКа, тут уже, в принципі, є конкуренція певна старичних та електронних чинників, і не обов'язково екзоциклізація буде переважати, це вже буде визначатися будовою конкретної сполуки. Деякі модифікації реакції ХЕКа, можна слід згадати їх, це щодо використання, по-перше, солей, срібла чи рідше талію. От, ну, талій через його токсичність явно використовується з цією метою доволі рідко. Карбонат срібла, в принципі, призводить до катіонного комплексу, вже було сказано, які це має наслідки. От, ми вже, в принципі, більш-менш детально це проговорили. Важлива модифікація – це модифікація, коли використовуються каталізатори фазового переносу у випадку неорганічних основ, ну, той же тетрабутиламоній хлорид, наприклад. Це дозволяє суттєво знизити температуру і за рахунок цього зробити більш м'якими умови реакції. Реакція ХЕКа може ставати ентантіоселективною, ну, щоб було зрозуміло, що маєте на увазі, слід згадати ось цей приклад. Як бачите, тут у нас, по суті справи, утворюється четвертинний атом карбону в процесі реакції ХЕКа, який є хіральним центром. І фактично, якщо ми використаємо оптично активні ліганди
для проведення реакції ХЕКа, то ми можемо очікувати на ентіоселективності. Дійсно, в першу чергу з цією метою використовується ПІНАП, і, в принципі, ентіоселективності в тих прикладах, де він досліджений, він може бути доволі непоганим. Ну, тут наведена модифікація для малоактивних галогенідів, зокрема для арилхлоридів. Тут основною ідеєю є використання старично отруднених аліфатичних фосфінів типу Т300-бутилфосфіну. От. На сьогодні є багато інших модифікацій, в тому числі і реакції ХЕКа, хоча, мабуть, вона менше з цієї точки зору досліджувалась, ніж та ж реакція Сузукі, де ми будемо ці модифікації більш детально обговорювати. От. Ну, тим не менш, зрозуміло, що інші, так би мовити, каталітичні системи теж принципово можуть бути застосовними до цієї реакції. От. А ми з вами переходимо до розгляду подальших реакцій паладі каталізованого сполучення. В першу чергу, це в загальному ми зараз проговоримо так звані реакції крос-сполучення, де, по суті справи, взаємодіють у нас галогеніди з відповідними елементоорганічними сполуками у присутності металокаталізатора. Що слід сказати, як в загальному, про даного типу перетворення? От, на що слід звернути увагу? В першу чергу, на реакційну здатність різноманітних субстратів. Ну, до речі, це стосується також реакції ХЕКа. Я не проговорив ці речі більш детально, коли ми обговорювали саме це перетворення. От, ну, але реакційна здатність, в принципі, відповідає тим самим закономірностям. Якщо говорити про галогенідну компоненту, то ряд реакційної здатності відхідної групи відповідає начебто ряду звичному реакційної здатності галогенів. Ну, зокрема, йодиди більше, ніж трифлати, ці більше, ніж броміди. І всі вони набагато більш активні, ніж хлориди. Хлориди є доволі малоактивними у всіх реакціях розполучення. В принципі, замість реакційна здатність груп RR та R' частково відповідає стабільності, по суті справи, карбаніонів відповідних. От, таким чином у нас реакційна здатність найкраща для тих сполук, які найкраще дають комплекси з паладієм, це СП-гібридні сполуки. На другому місці алкінільні та арильні. СП2 гібридні, по суті справи, галогеніди. Саме для них класично всі ці реакції сполучення розроблялися, і по сьогодні, в принципі, вони залишаються фактично в переважній більшості випадків субстратами, що використовуються найчастіше. Алільні бензильні субстрати можуть використовуватися в реакціях сполучення цілком ефективно. Більш активованими є альфа-замісники, що містять донори в альфа-положенні типу альфа-алкоксиалкільних замісників. От. А алкільні замісники є найменш реакційно здатними в даних перетвореннях. От. Більше того, якщо мова йде саме про алкіл-галогенід, то фактично реакція сполучення з ними стає, ну, фактично неможливою у випадку, коли в алкіл-галогеніді є атом водню у бета-положенні, тому що після окиснювального приєднання настає одразу стадія бета-гідридного елімінування, от, ну і, власне кажучи, утворюється алкен. От, таким чином, якщо говорити про алкіл-галогеніди, то лише ті з них, які не мають водню в альфа-положенні. Тобто, фактично, для алкільних галогенідів дуже обмежене застосування. Ну, доволі важливим частковим випадком СП3 гібридних є циклопропільні субстрати. Вони, по суті справи, трошки менш реакційноздатні, мабуть, ніж бензильні. От, але, тим не менш, теж можуть бути введені в реакції крос-сполучення як галогенідні компоненти доволі ефективно. Щодо металоорганічної компоненти, елементоорганічної компоненти, точніше, то, в принципі, ряд реакційної здатності є дуже схожим. От, однак, в принципі, за рахунок модифікацій реакції різноманітних сполучення, тут є трошечки менш жорсткою вимога щодо відсутності атомів водню у бета-положенні. Там теж можлива реакція бета-гідридного елімінування після вже приєднання цієї металоорганічної сполуки, але вона тут є менш суттєвою, ніж для алкіл-галогеніду. Тому, як правило, коли потрібно провести сполучення з СП3 гібридним компонентом, то, як правило, беруть в якості сполуки RX SP2 гібридну похідну, тобто арил-галогенід чи алкініл-галогенід,
а в якості елементу органічної сполуки беруть SP3 гідрогенопохідну. Ну, ми ще до цього повернемося. От. Ну, щодо каталізаторів лігандів, то, в принципі, для паладію, для джерел паладію, все, що ми з вами говорили, по суті справи, залишається підтвірним. Це може бути і паладій ДБДБА3, чи є цитат паладію, і нульвалентний паладій, готові вже комплекси, так би мовити. Деякі інші про каталізатори ми з вами теж згадаємо. От. Ну, про фосфіни ми з вами теж говорили. В принципі, для простих випадків достатньо цілком трифенілфосфіну виявляється, хоча модифікацій тут дуже велика кількість. І, в принципі, все, що говорилось на початку заняття про фосфінові ліганди, це стосується, в принципі, цих перетворень сповна. Можна зустріти приклади, де використовується трифенілларсин в якості ліганду. В принципі, вважається, що трошки вища реакційна здатність. От, ну, але, по-перше, токсичність мішака, по-друге, менша доступність цього, тому, в принципі, на практиці рідко використовується. Ну і нарешті елемент органічна сполука, якщо використовується, то, по суті справи, ну, мабуть, з майже будь-якими похідними можна уявити собі такі сполучення, однак більш-менш широко використовується наведені перелічені на слайді. От це сполучення з олово-органічними похідними. Це реакція стіле чи стіла реакція Сузукі або Сузукі Міяури, зрозуміло, ну теж про неї, мабуть, багато хто чув. Класична реакція сполучення, реакція Хіями на кремні, на магній та цинку, помада і негіші відповідно. Також може бути каплінги на цирконі, алюміні, теж розроблялися негіші, але вони, в принципі, стали набагато менш, ну, не стали настільки поширеними, як всі перелічені до цього. От. Ну, от перейдемо до розгляду конкретних вже реакцій сполучень, якихось таких, яких, певних їх закономірностей. Ну, доволі проста реакція, реакція з тіла з олово-органічною сполукою, чи реакція з тіла, можна зустріти іноді, тут, в принципі, транслітерація прізвища трошки може відрізнятися. Полягає у взаємодії галогенідних компонентів чи відповідних трифлатів з олово-органікою. Може використовуватися трибутилстанільні похідні, вони є більш доступними і менш токсичними. У випадку, коли реакційна здатність є критичною, використовуються триметилстанільні, зрозуміло, вони є більш небезпечними у роботі. В якості лігандів, знову ж таки, нульвалентний паладій, в принципі, можуть додаватися деякі добавки, зокрема літіхлор для реакції сполучення такого типу доволі підвищує реакційну здатність через швидкість реакції, через стабілізацію проміжних комплексів. Також іноді додають солі мідіодин, які теж прискорюють реакцію суттєво. Реакцію з тіла проводять в апротонних розчинниках, ну, в принципі, перелічені тут ТФ та ДМФ найбільш поширені. От, в принципі, температурний режим, як правило, або починається від кімнатної температури, ну, зрозуміло, що можливе, і іноді використовується нагрівання. Щодо специфіки цієї реакції, ну, мабуть, що можна сказати, що якби не проблеми з танільними похідними, то, мабуть, реакція з тіла є однією з найм'якших, найбільш, так би мовити, оптимальних з точки зору балансу реакційної здатності високої з одного боку і стабільності похідних з іншого боку, толерантності до функціональних груп реакцій сполучення. От, якби не проблеми з токсичністю олово-органіки, то, мабуть, вона би саме стала тією, так би мовити, топовою реакцією ЦЦ-сполучення, крос-сполучення. Ну, всі ми знаємо, що насправді такою реакцією є реакція Сузукі, в якій цей баланс трошки гірше, так би мовити, але, тим не менш, сполуки відповідні набагато більш доступні і набагато і при цьому не є токсичні. От. Ну, щодо механізму, в принципі, тут ми зараз розглянемо, але надалі він, по суті справи, з деякими модифікаціями реалізуватиметься для всіх інших реакцій сполучення. Ну, зокрема, тих, де в нас не бере участі основа додатково.
По суті справи, три прості доволі стадії є, так би мовити, ключовими в цьому механізмі. Утворення комплексу нульвалентного паладію спочатку складу паладі L2, тут написано LN, щоб врахувати можливість багатодентантних лігандів. От, тобто, знову ж таки, дві координаційні позиції мають бути зайнятими лігандами, дві позиції вільні, для того, щоб могло проходити окиснювальне приєднання. Після цього відбувається переметалювання в станом органічній сполуці, замінюється станом на паладі, відщеплюється трибутил станом бромід в даному випадку, і утворюється продукт, який є готовим до відновного елімінування. Знову ж таки, воно відбувається і замикає каталітичний цикл. Як бачите, дуже простий механізм, дуже прості всі стадії. Ну, в принципі, тут можна ускладнити його було би розглядом того, що тут в нас відбувається трансізомеризація в цих паладіових квадратних комплексах. Ну, в принципі, давайте на це уваги звертати особливо не будемо. Ну, приклади якихось реакцій такого типу, в принципі, можна побачити тут приклад звичайної реакції сполучення через трифлат. Ну, вініл трифлати, як ви, можливо, вже на семінарах ми трошки згадували, вони утворюються легко з відповідних кетонів за рахунок інолізації спочатку, а потім взаємодії з трифлат-2 чи фенілентрифлат двічі. От, тому є доволі доступними субстратами вихідними для даного типу перетворень. Друга реакція прикладу макроциклізації за рахунок паладії каталізованих сполучень. В третій реакції продемонстрована можливість участі галогенідів, ацилгалогенідів. Ну, насправді, реакція з тіла, перші приклади були відкриті саме на таких випадках, саме в випадку ацилгалогенідів. Принципово реакція може проводитися у атмосфері СО, присутності СО, і тоді при сполученні відповідному у нас утворюється у нас СО вбудовується між двома залишками R та R' фактично, от, утворюючи ненасичені кетони, як в даному прикладі. Ну, це можуть бути ароматичні також кетони. Ця модифікація реакції з тіла, ну, як і інших паладі каталізованих сполучень, використовується порівняно рідко, ну, оскільки, в принципі, потребує особливо, так би мовити, особливості роботи з СО. От. Ну, але, тим не менш, така реакція теж є. Ну, як уже згадав я, найбільш важлива, найбільш поширена реакція, яка стосується скрав сполучень, це, звичайно ж, реакція Сузукі. От тут наведений приклад, який проведення цієї реакції, умови проведення цієї реакції, які зареферовані в Organic Synthesis, от, взаємодія боронової кислоти з відповідним арилбромідом. От реакція в цій, так би мовити, канонічній, за канонічною методикою проводиться в водному ізопропанолі при кип'ятінні з використанням в якості джерела паладію ацетату, а в якості джерела фосфіну, в якості ліганду в трифенілфосфін. От реакція обов'язково потребує основи, і тут основи є трошки сильнішими, як правило, ніж у випадку реакції Хека тієї ж. От. Ну, якщо говорити про загальному умови проведення реакції, то, в принципі, карбонати є одним із найслабших основ, можуть використовуватися луги, можуть використовуватися трибутилат, алкоголят і інші калію. Ну, серед цікавих основ можна згадати фосфат калію, достатньо сильна основа, але все-таки при цьому не надто сильна. Ну, серед зовсім якоїсь екзотики можна згадати гідроксид талію, який є надзвичайно активним для таких реакцій, але на практиці, зрозуміло, через дуже високу токсичність та низьку доступність талію не використовується. От, як правило, реакція приводиться при підвищених температурах, хоча можна зустріти методики, приклади, коли вона при кімнатній температурі проводиться. Щодо розчинника, то, як ви бачите, то тут доволі широке коло можливих умов. Як правило, використовують комбінацію органічного та органічного розчинника з порівняно невеликою кількістю води. Тут можуть використовуватися як спиртові компоненти, так і етерні. Диметилформамід можна зустріти теж як розчинник для реакції Сузукі тощо.
От. Тобто, в принципі, варіативність умов для даної реакції, ну, через те, що вона одна з найбільш досліджених, є також найбільшою. От щодо лігандів, ну тут теж, мабуть, найбільш широке коло. Ми вже згадували трошки загальної інформації, коли перейдемо до обговорення модифікації реакції Сузуки для SP3, SP2 каплінгу, ще декілька варіантів згадаємо. От. Ну, щодо механізму реакції можна зустріти різні варіанти його написання. Ну, в чому роль основи? В одному з варіантів механізмів її вважається, що вона є подвійною. По-перше, після стадії окиснювального приєднання вона може замінювати ліганд біля паладію, таким чином підвищуючи даний активність даного комплексу. І друга роль основи важлива достатньо – це переведення бору в координаційне число плюс 4, після чого він може відщеплюватися в вигляді похідної борної кислоти, точніше. От. Ну і за рахунок цього вводитися успішно в реакцію сполучення в стадію переметалювання, точніше. От. Після стадії переметалювання відбувається звичайне вже відновлення алюмінування з замиканням каталітичного циклу. От. Крім боронових кислот, ну щодо реакційної здатності по галогенідній та бороновій компоненті, тут все так само, як для загального випадку реакції кросполучення. Крім боронових кислот, можуть використовуватися ряд інших похідних, ми про них деякі з них будемо говорити більш детально. От, ну, але зараз, мабуть, важливо для ароматичного ряду згадати також естери боронової кислоти, ті ж самі пінаколати, наприклад, які можуть в умовах реакції доволі легко гідролізувати до боронової кислоти. Це також деякі більш екзотичні похідні типу трифторборатів, це типу мідаборонатів і так далі. Ну, вони якраз є більш важливими для аліфатичних субстратів, тому про них трошки пізніше. Деякі приклади, знову ж таки, сполучень за Сузуки, по суті справи, як бачите, ілюструють вони утворення дієнової системи. Другий приклад ілюструє використання, по-перше, боранових похідних, а не боронових кислот. От. А по-друге, селективність щодо сполучення у випадку також селективність щодо заміщення, коли в нас є бор і станом. От саме боранова похідна реагує першою. От. Внутрішня молекулярна реакція на трифлат. Третє перетворення, тут галогеніт загубився біля подвійного зв'язку. А в останній реакції, приклад реакції Сузуки, проведення в атмосфері СО, знову ж таки, як бачите, як і в випадку реакції з тіле, може вбудовуватися фрагмент СО при такому сполученні. От. Ну, доволі важливою проблемою є введення в реакцію Сузуки SP3 гібридних субстратів, в першу чергу боронових похідних. От. Ну, так як у нас SP3 гібридні субстрати є одними з найменш активних, як правило, такі реакції майже завжди потребують, ну, мабуть, не майже, мабуть, завжди потребують використання більш активних каталізаторів. Серед більш старих модифікацій даної методики можна згадати взаємодії з 9-борабіциклононанільними похідними боранів, по суті справи. От, як бачите, з наведеного прикладу відбувається сполучення в присутності комплексу DPPF, трохи більш активний, зрозуміло, ніж звичайний трифенілфосфіновий. От, ну, в принципі, недоліком цієї реакції є використання боранів, а не боронових кислот, які є більш стабільними, ну, зокрема, вони чутливі, більш чутливі до кисню, ніж боронові похідні, менш стабільні. От. Ну, тим не менш, вони легко доступні через реакції гідроборування, тому такі сполучення іноді можуть виявитися корисними. От. З більш старих, знову ж таки, робіт – це сполучення за участі первинних алкілборонових кислот. От, в принципі, такі реакції можна проводити, знову ж таки, в присутності більш активованих каталізаторів і в присутності солей срібла чи талію. Дана модифікація, в принципі, знову ж таки, має доволі обмежене використання. Проблемою, по суті справи, тут є те, що лише деякі алкілборонові кислоти в умовах реакції достатньо стабільні. От, для них характерними у реакції можуть бути і елімінування, і протодеборелювання. От, тому
власне кажучи, було запропоновано найбільш, мабуть, важливу модифікацію реакції Сузуки для SP3 гібридних похідних – це використання алкіл-трифтороборатів. Ну, доволі стара робота тут процитована, в якій, знову ж таки, використовувався в якості лігандом DPPF. От, ну, тим не менш, можете бачити, що, в принципі, каплінг на доволі широкому колі первинних алкіл-трифтороборатів відбувається ефективно. От, і, в принципі, реакція сполучення на первинних алкіл-трифтороборатах паладі каталізована, в принципі, на сьогодні можна вважати, що вона вже є стандартним методом, так би мовити. Тобто, фактично, вона реалізована для дуже широкого кола таких субстратів такого типу. Ну, важливим етапом розвитку даної методики стало винайдення об'ємних лігандів. Ну, вже знайдено, згадувано раніше, 3-стеробутилфосфіну. Робота з ним є дещо незручною через те, що він більш чутливий до окиснення. І стабільних, більш стабільних лігандів з адамантильними залишками, зокрема, дембісадамантилбутилфосфін, або під комерційною назвою він більш відомий як катаксіум. От, катаксіум A, дана конкретна модифікація. В принципі, з такими лігандами реакція Сузуки, знову ж таки повторюся, для первинних субстратів фактично є, трифторборатів є вирішено. Ну, вважається, що в умовах реакції трифторборат гідролізує до боронової кислотини, власне кажучи, роблячи можливою проходження взагалі реакції сполучення саме так, так і через боронову кислоту. Ну, при цьому роль трифторборату тут в тому, що гідроліз відбувається повільно, порівняно повільно, тобто фактично у нас вивільняється боронова кислота і одразу реагує таким чином, якщо вона є нестабільною, ну а для аліфатики це так, то вона вивільняється в невеликих кількостях, якраз таких, що потрібно для проходження реакції. Це зменшує коло побічних всіх процесів, які пов'язані з реакцією Сузуки на аліфатичний субстрат. На вторинних і особливо навіть третинних трифторборатах, буквально пару слів скажу, слід сказати, що працює гірше паладій каталізований каплінг, приклади, звичайно ж, є, але на сьогодні відомо за механізмом принципово інші реакції, які ми в дарунках даного курсу розглядати не будемо. Це реакції так званого фоторедокс-сполучення, в яких використовуються, як правило, в якості каталізаторів або іридієві системи, або органокаталітичні системи. Ну і реакція проводиться за присутності освітлення. От, ну, кому цікаво, почитайте про ці перетворення, якщо ще не знаєте про них. От, ну, але в рамках даного курсу ми їх розглядати не будемо. Доволі важливою модифікацією для реакції Сузуки, в тому числі для аліфатичних субстратів, але це може використовуватися і в інших випадках, є винайдення прекаталізаторів, вже, так би мовити, в які здатні генерувати валентний паладій, з об'ємним лігандом складу паладі L1 фактично. Наведена загальна схема того, як працюють ці прекаталізатори. От, по суті справи, ідея в використанні таких біфенільних похідних, от, в яких чи це можуть бути також фенілетиламінові похідні. От, фактично, в умовах реакції після депротонування прекаталізатора відбувається відщеплення HX, чи це мезильний залишок, як наведено в структурі в нижній частині слайда, чи це галоеніт може бути. От. Переходить паладій в координаційне число плюс 3, точніше 3. От, ступінь окиснення в нього тут 0 валентний на всіх стадіях. І далі відбувається відновне елімінування, чи то інданової похідної, індольної похідної, чи то карбазолу. От. І фактично генерується за рахунок цього активна форма каталізатора, яка біля паладію містить один дуже об'ємний ліган. Ну, зокрема, це може бути згаданий цей же катаксіум, можуть використовуватися інші дуже об'ємні ліганди.
така модифікація, такі, так би мовити, каталітично активні частинки, вони одразу здатні взаємодіяти, входити в реакцію окиснювального приєднання. Вони є більш суттєво активними на стадії окиснювального приєднання. І що важливо, вони з ними полегшується також і відновне елімінування, оскільки за рахунок значного свого об'єму такі ліганди сприяють відщепленню двох замісників від паладію. От. Таким чином, ну і стадія також і переметалювання через те, що в нас один ліганд теж стає більш ефективною, до речі. От таким чином дані каталізатори будуть використовуватися в тих випадках, де в нас звичайні ліганди, більш звичні, от, звичайні, так би мовити, джерела паладію, вони не спрацьовують. Ну, от, ну, в принципі, такі модифікації, зокрема, будуть характерними і для сполучень за участі алкіл-трифтороборатів. Хоча більшою мірою такі прекаталізатори, такі прекаталітичні системи стосуються реакції сполучення з утворенням зв'язків карбон-гетероатом, про які ми будемо з вами говорити в другій частині цієї лекції. От. Ще одна модифікація реакції Сузуки, згадані раніше, коли ми говорили про захисні групи, мідаборонат, похідні з метенметил і мінодіодствовою кислотою. От, що важливо, які важливі характеристики цих похідних? Дані сполуки є дуже стійкими, ну, зокрема, точніше, дані похідні, на відміну від відповідних боронових кислот, вони нечутливі до значної кількості кислотних реагентів. Вони при їх присутності можна проводити навіть реакції сполучення інші. Якщо, наприклад, в заміснику цьому R є галогенідний фрагмент, от, вони здатні входити в реакції метатезису і багато інших перетворень. От, до окиснення вони порівняно стійкі, також це теж важлива характеристика. Вони можуть очищуватися хроматографією, на відміну від самих боронових кислот. От, таким чином, дана функціональна група, вона може виконувати роль захисної і фактично забезпечувати стабільність відповідних похідних. В деяких випадках зберігання самих вільних боронових кислот, як перелічених на слайді, от, як видно, що при зберіганні, так би мовити, самих боронових кислот, вони значною мірою розкладаються, тоді як мідаборонатні похідні, вони залишаються незмінними. І тим не менш, ці сполуки, вони в лужних умовах порівняно легко гідролізують, от, а раз у нас реакція Сузуки проводиться в лужних умовах, то значить їх можна безпосередньо в умовах реакції вводити в реакцію сполучення. От, ну, можна робити, звичайно, попередній гідроліз, але, як правило, цього ніхто не робить. Дійсно вводять в реакцію сполучення. І можна генерувати таким чином ці нестабільні боронові кислоти. От, не лише, так би мовити, для проведення перетворення різноманітних у присутності, ну, тобто не лише використовуючи цю функціональну групу виключно як захисну, а і для використання ідеї повільного вивільнення боронової кислоти, як і в випадку трифторборатів, теж можуть спрацьовувати. Також ця форма є більш зручною, навіть з точки зору того, що вона не схильна, на відміну від боронових кислот, до олігомеризації і проявляють гарну розчинність в органічних системах. От. Так, таким чином, використання мідаборонатів є певною альтернативою до трифторборатів, хоча і менш, мабуть, поширеною все ж таки на сьогодні у реакціях сполучень. Ну, декілька слів проговоримо про інші реакції сполучення, які теж можуть використовуватися. Доволі важливою реакцією є реакція сполучення Занегіші. От, в чому тут, так би мовити, особливості? Цинк-органіка, вона є більш реакційно здатною в реакції сполучення, в принципово може використовуватися в якості джерела металу, крім паладію, нікель доволі часто. От, ну, більше того, якщо в нас є олово чи бор в молекулі, і ми згенерували в такій сполуці цинк-органіку, то можливо селективне сполучення саме по цинк-органічному фрагменту. Генерувати цинк-органіку різними методами можна, всіми, по суті справи, які ми з вами обговорювали, і безпосередньо з металічного цинку, і більш поширений варіант через переметалювання. От. Реакція, зрозуміло, вже проводиться точно в апротонних розчинниках. Ну, от, основа тут, на відміну від тої ж реакції Сузуки, не потрібна додатково. От, це може бути і вуглеводневі розчинники,
Це можуть бути етери, найбільш поширені варіанти, навіть ДМФ принципово тут є досяжним. От реакцію, як правило, проводять без нагрівання, хоча можливі виключення, можливо, підвищені температури. От. В принципі, недоліком є те, що, по суті справи, субстрат для сполучення, він не є такою стійкою сполукою, як, наприклад, та ж боронова кислота чи всі згадані похідні. От. Ну, тим не менш, через вищу реакційну здатність, в принципі, використання знаходить доволі широке, саме через реакцію найгірші введення цинкорганіки, введення, точніше, проведення реакції з кросполучення. От. І, в принципі, для аліфатичних субстратів, тобто R-штрих, коли в нас це алкіл, ця реакція теж достатньо поширений варіант проведення SP2, SP3 сполучення, особливо в тих випадках, де з якихось причин з бороновими кислотами виникають певні проблеми. От. Реакція кумада дуже споріднена на реакція. Так само фактично у нас ті самі умови проведення. Ну, єдине, що використовується магній-органіка, а не цинк-органіка. Ну і так як магній-органіка з точки зору доступності, вона є, мабуть, найбільш доступною, то, в принципі, ця реакція для такого типу субстратів має суттєве використання. От, в принципі, ця реакція є модифікацією, по суті справи, класичної реакції Вюрца-Фітіга, в якій, по суті справи, у нас ніякий каталіз не потрібен, і дійсно часто алкіл чи арилгалогеніди реагують з магній-органікою без будь-якої, так би мовити, потреби в використанні додаткових каталізаторів. Ну, особливо, коли мова йде про взаємодію, про випадок, коли в нас R-X, це ароматичний фрагмент. От, тим не менш, в принципі, є недоліки ряд цієї реакції, які пов'язані в першу чергу з тим, що коло функціональних груп є доволі вузьким. От, ну, як допустимих, ну, магній-органіка має з ними не взаємодіяти, зрозуміло. Ну, а це, по суті справи, значна частина, якщо навіть не більша частина функціональних груп, що можуть принципово використовуватися в тій же реакції Сузуки. Ну, от ви бачили там приклад з альдегідною партнером, зрозуміло, що в даному випадку така реакція була б неможлива. Ну і ще розглянемо, мабуть, до перерви одну чи дві реакції, які є порівняно мало вживаними, але тим не менш можна прикладу зустріти. Це реакція Хіяма, кремній органіка, каплінг з кремній органікою, в першу чергу з триалкоксисиланами. От, в принципі, такі реагенти можна зустріти і комерційно, ну, в принципі, вони, зрозуміло, ми говорили, достатньо легко синтезуються. От, в принципі, реакція проводиться в умовах аналогічних до реакції Сузуки, і вона є цілком аналогічною до неї. От, ну, але враховуючи меншу доступність силанів, от, через те вона, відповідних силанів, через те вона і менш поширена. От, крім основи, можуть використовуватися також торидіон. Ну, по суті справи, тут аналогічно до реакції Сузуки, тільки те, що у нас може також кремній переходити в підвищене координаційне число за рахунок фторидіону, до якого в нього висока схильність. Ну, як бачите, механізм в чомусь схожий на реакцію Сузуки. От, стадія окиснювального приєднання. Після цього в нас активується кремній-органічна сполука, переходять кремній в координаційне число 5. В даному прикладі написано фторидіоном, основа це теж може робити. От. Ну і після цього відбувається переметалювання, зачеплення в даному випадку тетрафтор силану. Ну, в випадку, коли використовуємо триалкокси похідну, то це буде триалкокси вторсилан. От, ну і далі продукт, який далі вже нічим не відрізняється від інших реакцій кросполучення. Після переметалювання реалізується відновлене елімінування. Ну, в даному механізмі додатково вималювано стадію цистрансізомеризації. От, думаю, що ви розумієте, що вона насправді присутня була і в інших механізмах, тобто її наводити не обов'язково. Ну і, мабуть, ще одну реакцію до перерви розглянемо важливу. Це реакція Сонагашири. От. Ну, в принципі, доволі специфічний випадок, але тим не менш для даного класу субстратів він є надзвичайно поширеним. Сполучення арил чи алкініл галогенідів з алкінами, з термінальними алкінами. Власне кажучи, саме через поширеність реакції Сонагашири
Ну, а також через клік, хімію, про яку ми там будемо потім колись трошки говорити, термінальні алкіни стали за останні там декілька десятиліть одним із ключових будівельних блоків органічної хімії. В принципі, зайняли місце на ринку будівельних блоків як доволі важливий представник. В чомусь реакція номінально схожа на реакцію ХЕКа, в тому сенсі, що у нас теж тут відбувається заміщення атому водню на органічний залишок, от, але по трійному зв'язку. От. Реакція є біметальною, тобто потребує присутності як паладію в якості основного каталізатора для основного каталітичного циклу, додатково міді новалентної. От. Потребує реакції проведення основ, роль якої переважно виконують вторинні третинні аміни. Ну, тут наведений приклад з вторинними. От, принципово можуть бути триетиламін, ДІПЕА, ну, тобто стандартні основи. От. Ну, можна побачити два каталітичні цикли. В принципі, вони паладієвий цикл є доволі стандартним. От, додатковий мідний цикл з'являється. Ну, яка його роль, по суті справи, в чому роль міді? На першій стадії купром-йод в даному випадку чи інша сіль міді 1 координується з алкіном, утворюючи пікомплекс, що дуже суттєво підвищує кислотність CH алкінового. Ну і він може депротонуватися навіть такою слупкою основою, як триетиламін, даючи ацетиленіт міді. Власне кажучи, роль цього першого каталітичного циклу – це генерування ацетиленіду міді. Далі, по суті справи, ацетиленід міді входить в другий каталітичний цикл з паладієм, в якому, в свою чергу, присутня класична стадія киснювального приєднання. Ну, ось ця стадія, де входить ацетиленід міді, переметалювання. Ну і нарешті відновлене елімінування з утворенням продукту СЗ-сполучення. Ну, методики доволі різноманітні. Тут наведені умови більш-менш типові. Дійсно, як правило, ТМФ-нагрівання. От, реакція проходить дуже легко і дуже ефективно. От. Серед основних проблем, які тут можуть виникати, це побічна реакція Глазера, так звана, тобто сполучення алкіну, окиснювальне сполучення алкіну. От. Тому в деяких випадках цю побічну реакцію слід придушувати. От. Ну, а в принципі, реакція має дуже широке коло застосування. От. Ще можна звернути увагу на те, що в принципі потрійний зв'язок може бути легко відновлений, і таким чином ця реакція стає синтетичним еквівалентом SP2-SP3 сполучення для введення первинних алкільних замісників в ту ж ароматичну систему. Ну, на даному слайді наведені певні цікаві приклади. Можна побачити в першому прикладі селективність між алільною системою, яка теж схильна до паладії каталізованих реакцій сполучення, та вінільним галогенідом. От, в принципі, в даному випадку ми бачимо цю селективність. От, друга реакція з пропарагіловим спиртом фактично взаємодіє, толерантність реакції до гідроксильної групи незахищена. Ну, третя реакція – таке свідча демонстрація цікавих перетворень з утворенням гексазаміщеної похідної бензену ацетиленідної. От, в останній реакції демонструється можливість послідовного проведення реакції Сонага-Шири спочатку за одним атомом галогену, а потім за іншим, якщо такі субстрати в нас в молекулі є. На цьому перерва, думаю, хвилин 15, і продовжимо далі лекцію. Так, ну що ж. В нас залишилась ще одна реакція СЦ-сполучення, перш ніж переходити до гетероатомних реакцій сполучення. Це реакція Цуджі-Троста. Ну, в принципі, якщо говорити про поширеність, ну, мабуть, є певна обмеженість в її застосуванні. От. Тим не менш, вона дає доволі важливі певні, так би мовити, синтетичні можливості, тому варто мені зупинитися детальніше. От. Полягає вона у взаємодії різноманітних алільних субстратів з паладієвими, так би мовити, в присутності паладієвих комплексів, з нуклеофілами, от, даючи продукти нуклеофільного заміщення.
розширяється. Ну, звичайно ж, по суті справи, в нас замінюється залишок нуклеофога на відповідний нуклеофіл. В принципі, здавалося б, реакція та є той самий результат, що і звичайне нуклеофільне заміщення. Більше того, в принципі, так як алільні субстрати є одним із найбільш активних в реакціях типу СН2, то може виникнути питання, в чому, так би ж мовити, якась перевага використання саме паладієвого варіанту у порівнянні з звичайним нуклеофільним заміщенням. Ну, тут є декілька, так би мовити, відповідей на це запитання. От, і перша з них, вона вже навіть частково наведена на цьому слайді, це суттєве розширення синтетичних можливостей з точки зору субстратів та нуклеофілів у порівнянні з звичайним нуклеофільним заміщенням. Дійсно, в реакцію ефективно і за м'яких умов можуть введені не лише галогенідні звичайні субстрати, от, але й менш, так би мовити, типові аліл-ацетати чи інші алілові естери, карбонатні похідні, в якості нуклеофуга можуть виступати сульфоновий фрагмент, тріалкіламонієвий фрагмент, нітрогрупа, розкриватися можуть вінілоксирани за рахунок цієї реакції, от, за рахунок утворення алілпаладівих комплексів. От, з якості нуклеофілів теж дуже широке коло, як бачите. От, по суті справи, майже будь-які нуклеофіли, які можна собі уявити, це і найрізноманітніші ценуклеофіли, геноляти, стабілізовані геноляти, геноміни, метиленактивні похідні, точніше їх аніони. Це N-нуклеофіли класичні, у середонуклеофілів, хіба що по спиртам тут є певне обмеження, от, хоча алкоголяти принципово можуть бути введені, ну, але, як правило, дійсно тут якихось особливих переваг немає. От, сірко та фосфор місні нуклеофіли, дуже широке коло. Ну, фактично, схожі реакції є і на звичайному нуклеофільному заміщенні, але, тим не менш, синтетичні можливості дещо розширюються. От. Друга особливість цієї реакції – це за рахунок особливостей механізму з'являються додаткові можливості контролю стереохімії процесу і селективності процесу взагалі. От, ну, механізм наступний. Спочатку утворюється пі-комплекс з подвійним зв'язком, який перегруповується в пі-комплекс з алільною системою після відщеплення галогену, після фактично стадії окисленого приєднання. Утворений катіонний комплекс може зазнавати двох типів перетворень. З м'якими нуклеофілами нуклеофіл атакує алільну систему, от, удаючи продукт приєднання за атомом карбону. Ну і в паладі залишається у вигляді комплексу з подвійним зв'язком, який далі від'єднується. У випадку жорстких нуклеофілів відбувається атака нуклеофілу на атом паладію. Після цього відбувається відновне елімінування з утворенням того самого продукту. Виходячи з механізму цього процесу, можна зрозуміти дві речі. Якщо говорити про регіоселективність, то, мабуть, можуть атакуватися обидва кінця пі-системи. От, однак, як правило, визначальним є старичний чинник, він є доволі суттєвим, оскільки паладієвий все-таки залишок доволі великий за об'ємом. От, таким чином у нас переважно відбувається атака нуклеофілу за старично більш доступним положенням, якщо не симетрична алільна система. От. Якщо нуклеофіл доволі маленький, то може змінюватися на протилежну регіоселективність саме через те, що електронні вже тепер чинники, по суті справи, позитивний заряд, який стабілізується у нас алкільними замісниками, може виявитися більш суттєвим, от, і регіоселективність змінюється на протилежну. Ну, але це все-таки швидше виняток, ніж правило. От. А от щодо стереохімії, то тут, в принципі, вона, на відміну від регіоселективності, повністю
спочатку визначаєте природою нуклеофілу, тобто механізмом реакції. У випадку м'яких нуклеофілів у нас атака нуклеофілу відбувається з боку, з того боку, звідки у нас прийшов, прийшов галоген, точніше. От. І тому сумарно ми маємо обернення конфігурації в продукті. От. По суті справи, у нас нуклеофіл атакує систему з протилежного боку, де в нас був галоген, точніше, де в нас був паладій. От. У випадку жорстких нуклеофілів, навпаки, у нас нуклеофіл приєднується з того ж боку, де був галоген, оскільки в нас паладій, по суті справи, залишався з того ж боку. От таким чином у нас в даному випадку з жорсткими нуклеофілами відбувається збереження конфігурації у випадку вторинних алільних субстратів. От, таким чином в реакції Рут-Петрохта з точки зору регіоселективності вона, як правило, є й доволі висока, але все ж таки визначається старичним чинником і в випадку тих же вторинних субстратів може бути недостатньою. Стереоселективність визначається жорсткістю, м'якістю нуклеофіла і таким чином механізмом реакції. От. У реакції Трохта, таким чином, окрім того, що реакція Сузі-Трохта порівняння з звичайним нуклеофільним заміщенням, вона дозволяє суттєво розширити коло субстратів, вона ще й може суттєво впливати і суттєво відрізнятися за стерео- та регіоселективністю від звичайного нуклеофільного заміщення, що теж суттєвим є чинником для розширення її синтетичних можливостей. От. Ну і нарешті наявність металокаталізатора в процесі реакції участь його там дозволяє говорити про асиметричний варіант реакції Сузі-Трохта. Ну, от, коли у нас береться вторинний алільний субстрат симетричної будови, ну, наприклад, як наведені на слайді циклоалкінільні похідні, от, і вводиться в реакцію з фосфіновим лігандом, який є асиметричним. Ну, власне кажучи, використовуються похідні вже згадуваними нами раніше діамінициклогексану з ортодифенілфосфінобензойними кислотами, наведеними на слайді. Ну, власне кажучи, перший з цих лігандів називається лігандом Трохта. Він був запропонований якраз Барі Трохтом для даної реакції. От, і по суті справи. І, по суті справи, ці ліганди, вони за своєю будовою, як бачите, доволі схожі всі. Енантіоселективність визначає, з'являється саме на стадії приєднання нуклеофілу. Тобто, якщо в нас був рацемічний вихідний алільний субстрат, то продукт все одно буде, чи він був оптично активний, продукт у нас все одно буде оптично активним, і його конфігурація визначатиметься конфігурацією саме ліганду, який використовувався. В принципі, метод теж є особливістю реакції Сузі-Трохта, яка недоступна фактично для звичайного нуклеофільного заміщення. От. Ну і нарешті слід згадати про те, що по суті справи класичні реакції, які ми з вами насправді згадували, це реакції зняття захисних груп типу алільної групи, це зняття алоку захисту того ж самого, насправді є, по суті справи, варіантом реакції Сузі-Трохта, де в нас цікавить нас не алільна частина, а якраз, по суті справи, нуклеофуг. От, в нас, по суті справи, ви пам'ятаєте, при знятті алільного захисту нам потрібно було використати якраз додатковий нуклеофіл для того, щоб перехопити алільний замісник. По суті справи, в каталітичному варіанті такий спосіб зняття алільного захисту і є реакцією Сузі-Трохта, так само, як і зняття групи алок. От. Ну, а ми з вами завершимо говорити про це сполучення, ну, фактично майже завершуємо, і переходимо до розгляду реакції Бухвальда-Хартвіга, яка є дуже важливим способом утворення зв'язку карбон-гетероатом в ароматичній системі. Я, коли ми з вами говорили на третьому курсі з тими з вами, хто був у мене в групі, згадував про те, що дане перетворення, по суті справи, витіснило багато інших більш класичних перетворень
нуклеофільного заміщення в ароматичному ядрі, саме через те, що фактично воно є, мабуть, одним з найбільш універсальних перетворень такого типу. От. В принципі, що можна сказати про реакцію Бухвальда-Хартвіга? От, ну, по-перше, з приводу прізвищ авторів є тут різні. З Хартвігом все зрозуміло, а от з Бухвальдом тут є деякі варіанти, як його прізвище читають. Іноді некоректно його читають як Бучвальд, тому що CH там пишеться англійською літерою. Кажуть, правильно взагалі вимовляється воно взагалі як Баквальд, тобто на англійський манер чтення таких прізвищ. Але, в принципі, виходячи через німецьке походження явне цього прізвища, то, мабуть, що більш коректним буде саме таке написання. От. Ще щодо, якщо говорити про авторство цієї реакції, то вважається насправді, що перші приклади реакції Бухвальда-Хартвіга були розроблені не Бухвальдом і не Хартвігом, точніше, не двома цими групами. Деякий час на Вікіпедії навіть висіла оцена надпис, який зараз всередині, внизу слайда, точніше, наведений, що він досліджувалася реакція в Києві, от, в Інституті органічної хімії професором його польським старшим. Але було потім виправлено це, тому що ще раніше були приклади, в 83-му році, от, перші приклади японської, групи японських вчених. От, тим не менш, що важливо, що все одно імена ці реакції, їм приписуються імена саме Бухвальда і Хартвіга, тому що, незважаючи на те, що поодинокі приклади були до цього, саме ці дві наукові групи перетворили даний метод на те, чим він став на сьогодні. Фактично ще одна реакція Паладієва, яка знову другий раз уже фактично перетворила, змінила цілком обличчя сучасної органічної хімії. І, в принципі, якби вже не було буквально недавно реакції ЦЦ-сполучення, за реакцією ЦЦ-сполучення Нобелівської премії, то, мабуть, що саме це перетворення, воно теж цілком заслуговує на відзначення найвищими нагородами в галузі хімії. От. В чому полягає ця реакція? Як видно вже зі слайду, вже, в принципі, поки я проговорював ці загальні речі, думаю, могли побачити. Це фактично реакція нуклеофільного заміщення в ароматичному ядрі, чи при СП2 гібридному атомі карбону в загальному випадку, на різноманітні нуклеофіли, в першу чергу гетероатомні N-нуклеофіли, O-нуклеофіли, хоча, в принципі, реакції з метиленактивними сполуками теж за своєю природою сюди можуть бути віднесені, вони теоретично схожі. І, в принципі, через це ми тут трошечки повертаємося назад до паладі каталізованих реакцій. В першу чергу, коли говорять про Бухвальда-Хартвіга, мають на увазі паладі каталізовані реакції, хоча теоретично тут є ще нікель каталізовані варіанти, і навіть мідь каталізовані, ми до них повернемося окремо, тому що, в принципі, це трошки інша за механізмом, за своєю природою реакції. От. В якості амінів, амінної компоненти можуть використовуватися первинні, вторинні аміни, є інші N-нуклеофіли з цією метою, які можуть використовуватися в якості спиртової компоненти, можуть використовуватися як і фенола, що в першу чергу, мабуть, що, так і аліфатичні спирти є приклади. От. Ну, але, в принципі, коли говорять про Бухвальда-Хартвіга, то в першу чергу згадують якраз про взаємодію, про арелювання аліфатичних амінів чи ароматичних амінів, утворення N-похідних. Ну, інші реакції, зрозуміло, теж можуть бути важливими в якихось конкретних випадках. Фактично реакція Бухвальда-Хартвіга розвивалася доволі вже тривалий час, і за цей час з'явилася низка різних варіантів її проведення, от, які відрізняються фактично за своєю, за природою лігандів, за природою лігандів та природою основ, які використовуються в даних процесах. Найперша генерація умов фактично, яка була запропонована саме в групі Бухвальда, все ж таки вперше. От. Це використання трис-ортотолілфосфіну, по факту. Тобто використання об'ємних ароматичних фосфінів от, в присутності сильних основ, трибутилат натрію, саме трибутилат натрію, а не калію, оскільки в нього набагато краща розчинність у толуені, або гексаметилдеселазидів. От. Саме в таких умовах
класична реакція Бухвальда-Хартвіга проводилася. В принципі, і цей варіант залишається актуальним. По сьогодні його можна зустріти, такі умови. От. Більше, мабуть, це стосувалося групи Хартвіга, от друга, в якій було розроблено другу генерацію умов для цієї реакції, це використання бідентатних фосфінів того ж бінаку, причому, ну, зрозуміло, що тут його можна використовувати в вигляді рецемату, от, а також DPPF і деяких інших бідентатних лігандів. От, знову ж таки, залишається поки що достатньо сильні основи, трибутилат натрію, знову ж таки. От. Наступна генерація умов, мабуть, що третя, ну і по сьогодні, в принципі, вона теж, мабуть, залишається чи не основною. Це використання слабших основ, по-перше, перехід до більш активних лігандів типу ксантфосу, але при цьому перехід до карбонату цезію, який є суттєво м'якшою основою. А по-друге, це перехід до монодентатних лігандів назад, так би мовити, але з аліфатичним чи частково аліфатичним оточенням біля атомів фосфору, але дуже значними старичними отрубленнями. Саме це дозволяє, по суті справи, розширити можливості цієї реакції на дуже широке коло субстратів. І тут можна згадати більш класичний триститрибутилфосфін, а також ліганди типу X-фос і подібної серії. По суті справи, в групі в групах Бухвальда та Хартвіга розроблялася ціла низка таких каталізаторів. От, і загальна формула їх тут наведена на слайді. По суті справи, дизайн цих сполук передбачав оптимізацію всіх фактично наведених тут на слайді замісників. От. В першу чергу тут слід звернути увагу на замісники біля атому фосфору. Це в нас, як правило, циклогексільні замісники. Можна зустріти, як бачите, тритбутильні в деяких прикладах. От ці, ці замісники повинні бути аліфатичними, щоб полегшити стадію об'єснювального приєднання. От більше електронодорні ліганди полегшують цю стадію. По-друге, створити значні старичні перешкоди. От, замісник додатковий вводиться, як правило, в ортоположення, щоб не у всіх прикладах. Це додатково підвищує старичні навантаження біля атому фосфору, що в свою чергу сприяє стадії відновленого елімінування тепер уже. Ну, а також дещо підвищує стабільність сполуки. Введення другого ароматичного кільця знижує схильність фосфіну цього до окиснення. От, і знову ж таки, за рахунок старичного об'єму, полегшує відновне елімінування. От. Замісники R2 так само додають реакційної здатності ліганду за рахунок введення додаткових ще старичних не ліганду, а комплексу за рахунок додаткових старичних перешкод, полегшують утворення саме монодентатного ліганду, монодентатного комплексу складу один до одного. От. Ну і нарешті перешкоджають вже після координації паладію реакції CH-активації по цьому положенню. От, перешкоджають входженню паладію в ароматичне ядро. От. Цей замісник, як правило, виконує роль швидше допоміжного, тобто він, як правило, його наявність забезпечується полегшенням синтезу, полегшенням одержання даного фосфінового ліганду. На слайді тут наведені 5 різноманітних прикладів лігандів, які використовуються, які були розроблені даною групою. От, їх ще набагато більше. Ну, от. Деякі з них є оптимальними для певних типів субстратів. От, ну, тут, наприклад, перелічені ті субстрати, для яких вони є найбільш прийнятними. От, ну, зрозуміло, що цією інформацією варто користуватися, так би мовити, в якості довідника швидше, ніж запам'ятовувати. Ну, тому що хіба що, якщо ви з цим постійно працюєте, то ви тоді таку інформацію будете добре знати. От. В принципі, щодо назв цих лігандів, бачите, що вони фактично більша частина з них це виглядають як людські імена. Дійсно, їх було їх названо було на честь співробітників групи цієї наукових груп, які їх безпосередньо розробили. От, ну, з певного моменту
правда, почав Хартвіг називати їх іменами своїх котів. Здається, останні якраз саме за таким принципом були названі. От. Ну, тут наведено, по суті справи, певні рекомендації від розробників, для яких субстратів, як використовувати, так би мовити, даного типу ліганди. От. Ну, ідея полягає в тому, що починати слід з X-Fos, який є найбільш дешевим, найбільш доступним серед всіх них. От якщо у вас вже немає інформації, що на таких субстратах такого типу субстрати не працюють, чи такі ліганди не працюють. От. А далі для різних специфічних систем можна випробувати наведені тут на слайді ліганди, які дозволяють вводити в реакцію специфічно первинні аміни, аміди, сечовини, наші гетероцикли і так далі. Вторинні аміни і так далі. По суті справи, ці рекомендації, звичайно ж, є лише всього лише рекомендаціями, але, в принципі, можна пробувати ним, так би мовити, при первинних перевірці умови слідувати ним. От також було запропоновано в огляді Хартвіга на дану тему рекомендації щодо інших варіантів умов, от, щодо інших умов, особливостей умов проведення реакції. Зокрема, це підбору основи для даної реакції, от, а також в загальному, так би мовити, умов проведення реакції і вирішення тих проблем, які там виникають. Ну, по-перше, щодо основи, як бачите, використовуються принципово 4 класи: тритбутилати, гексаметилдесилазиди, карбонат цезію і звичайний поташ так фосфат калію. От. В принципі, найбільш з них реакційно здатними є перші два, але тим не менш при цьому вони не сумісні з дуже великою кількістю функціональних груп, які є електрофільними, особливо це стосується тритбутилату в першу чергу. От. Цезій, карбонат цезію, він є, в принципі, так би мовити, мабуть, найбільш збалансованим, але при цьому він порівняно дорожчий. От. Ну, також виникають проблеми з мастурбуванням реакції. От. Фосфат калію та фосфат та карбонат калію, зрозуміло, найбільш дешеві, найбільш доступні. От. Але при цьому вони і найменш ефективні. Тим не менш, що з точки зору функціональних груп, то вони якраз є доволі збалансованими, тому що, в принципі, звичайно ж, є функціональні групи, їх доволі багато, які чутливі до них, але, тим не менш, значна частина електрофільних функціональних груп з такими основами залишається в незмінному вигляді. От. Ну, щодо механізму реакції Буфальда-Хартвіга, от, то тут можна звернути увагу на два варіанти його для монодентантних лігандів та для бідентантних лігандів. Для монодентантних лігандів вважається, що каталітично активною формою тут є саме частинка типу L-паладій, і її утворення та її участь в реакції забезпечується саме тим, що беруться дуже об'ємні ці ліганди. От. Також додаткове її генерування може забезпечуватися вибором прекаталізатора. Ви пам'ятаєте, коли ми говорили про реакцію Сузукіна, в першій частині цієї лекції ми згадували з вами прекаталізатори оці типу паладій G3, паладій G4, коли у нас карбазольна чи інденова похідна елімінувалася при генерації каталізатора, і там одразу генерувалась частинка L-паладі. Ну, до речі, саме для Бухвальда-Хартвіга реакції такі системи найбільш поширені. Друга стадія, фактично класична, окиснювальне приєднання, утворюється в нас комплекс, який існує в димерному вигляді переважно. От. Даний димер є доволі стійким для деяких галогенів і лігандів. Ну, зокрема, саме для ортотолінового варіанту він стійким залишається у вигляді йоду. Саме тому алкіл-йодиди, арил-йодиди в класичній реакції Буфальда-Хартвіга в ранніх роботах вони виявлялися достатньо неефективними. От. Для бромохлору такий комплекс, в принципі, легко порівняно руйнується нуклеофілом.
От в даному прикладі це вторинний амін. От заміщується в нас фактично, приєднується амін до паладію, переводячи його в координаційне число 4. От далі може відбуватися депротонування і відщеплення брому з утворення поверненням паладію в координаційне число 3. От. І можуть далі відбуватися дві реакції. Потрібно відновне елімінування з утворенням потрібного продукту заміщення і побічна, яка буде відбуватися тоді, коли у нас в аміні є в альфа-положенні атоми водню, може відбуватися бета-гідридне елімінування з утворенням імінів та продукту протодебрилювання. От, в принципі, для ранніх халітетилітичних систем ця побічна реакція була доволі суттєвою проблемою. От. Тому, в принципі, її вирішення, два варіанти – це або подальша оптимізація монодентатного ліганду, про які ми з вами згадували на попередніх слайдах, ці варіації, ну або перехід до бідентатних лігандів. От, в даному випадку в нас тут біля паладія дві координаційні позиції зайняті залишаються. От, тут фактично у нас відбувається окиснювальне приєднання з переходом паладію плюс в координаційне число 4. От далі роль основи, в принципі, по-різному розписується в різних варіантах цього механізму. Як, до речі, і для згадуваної раніше реакції Сузуки. Ну, але один з варіантів – це те, що в нас основа спочатку вибиває галоген від паладію, а далі вже відриває протон від аміну, сама відщеплюючись у вигляді трибутилового спирту в даному випадку, ну, чи випадку, чи іншої варіанту основи, ну і даючи продукт заміщення залишку основи на фрагменти протонованого аміну. Після цього цикл може замикатися, переходячи в відновлюване елімінування, даючи відновлюване елімінування, ну і вважається, що конкуруючи бета-гідридне елімінування в випадку таких каталітичних частинок є подавленим, воно набагато менш імовірне. От. Декілька слів хотілося б сказати про рекомендації Бухвальда та Хартвіга, які стосуються не лише реакції цієї, а насправді вони стосуються взагалі будь-яких реакцій, це сполучення. От, коли у нас спостерігаються різні проблеми, от, і різноманітні побічні реакції при постановці цього перетворення. Отже, найперша проблема – низька конверсія. От. Тобто, коли у нас реакція просто не йде, от, фактично виділяється вихідний галогеніт. От. Це говорить про те, що реалізується одна з двох причин. Або просто у нас реакція йде занадто повільно, і потрібно провести її в більш жорстких умовах просто. Вища температура, зокрема, збільшити кількість каталізатора. Або інший варіант – активація каталізатора є недостатньо ефективною, тобто утворення активної форми каталізатора є недостатньо ефективним. От в такому випадку можна використати варіації каталізатора, оці паладій G3, паладій G4, де в нас надійне утворення каталітично активної форми таки відбувається. От. Друга проблема можлива – це конверсії є великою. Вихідної сполуки не залишається, але тим не менш вихід продукту при цьому є низьким. Тобто утворюється купа побічних продуктів невстановленої природи. В даному випадку, швидше за все, що проблема в тому, що субстрат нестійкий до умов реакції, власне кажучи, до основи в першу чергу, і має сенс спробувати слабшу основу в якості реагенту. Можливо, це вирішить проблему. От. Інший варіант, коли побічним продуктом основним є продукт заміни водню галогену на водень. От. Ну, в принципі, дві причини може бути. Це те, що розклад каталізатора відбувається після окислювального приєднання. От. І це можна вирішити зниженням температури. Або ж проведення реакції в менш жорстких умов, або ж неефективною є стадія відновного елімінування. Ну, а стадію відновного елімінування можна полегшити, якщо у нас використати більш старично утруднені ліганди, от, тобто старично перенавантажити атом паладію. Тоді в такому випадку відбуватиметься таким, є шанс покращити вихідний перебіг реакції, направити в потрібне русло.
Два побічних продукти можуть реалізуватися, які виникають за рахунок присутності води в реакційній суміші, і вона виступає в якості нуклеофілу. От. Ну, це, власне кажучи, заміна галогену на просто гідроксильний залишок або утворення відповідних біорилових етерів. Якщо таке спостерігається, очевидним рішенням цієї проблеми є прибирання навіть слідів води. От. Ну і нарешті останній вид побічних продуктів – це здвоювання арилгалогеніту, фактично, з утворенням біорильної похідної. Це говорить про те, що стадія обміну галогену, точніше обміну ліганду біля паладію на амін, якщо це буквально хартвіга реакція, або обміну стадія переметалювання, якщо в нас реакція Сузукі-Міяури відбувається недостатньо ефективно. Це така проблема виникає тоді, коли ліганд біля паладію є вже аж занадто старично утрудненим. Ну, це показує якраз те, що використовувати все-таки абсолютно, не абсолютно завжди спрацьовують дуже старично утруднені ліганди, іноді вони заважають деякими стадії, власне кажучи, тут в даному випадку стадії заміщення біля атому паладію. От, і якщо це так, то можна використати все-таки не настільки старично перегружений ліганд з більш донорними атомами фосфору, і, можливо, це тоді проблему вирішить. От. Також може варіація розчинника допомагати в деяких випадках в випадку такої проблеми. Наведене посилання, власне кажучи, на цей огляд Хартвіга, в якому ці рекомендації розписані більш детально. Я думаю, що багато з вас працює активно з такими реакціями на сьогодні. Рекомендую, якщо ви ще про нього не чули, обов'язково ознайомитись. От. Ну, а ми з паладієм закінчуємо на сьогодні і переходимо до мідь-каталізованих реакцій. Це фактично до завершення цієї лекції. У нас залишилось там, мабуть, там більше 5, менше 10 слайдів, здається. Ми проговоримо різноманітні реакції мідь-каталізованого сполучення. Взагалі кажучи, використання міді для цього гетероатомного, в першу чергу, сполучення відоме дуже давно. Оце класична реакція, реакція Ульмана, яка була відкрита, ще, як бачите, ще на початку ХХ століття Ульманом, німецьким вченим, який показав, що арилгалогеніди взаємодіють з анілінами та фенолами у присутності міді металічної та основи в високих температурах, даючи продукти арилювання. От. Дещо пізніше його дружиною Ірмою Гольберг було знайдено реакцію арилювання амідів, от споріднене перетворення. Ну і трошки ж пізніше було описано арилювання метиленактивних сполук за схожою ідеологією. В принципі, всі три реакції певне застосування знаходили з того часу. От, фактично дослідження проводилися, деякі навіть модифікації проводилися, в принципі, цих умов реакції. От, ну, але фактично майже до кінця ХХ століття ця реакція мала доволі обмежене застосування. От, тобто, фактично, через дуже жорсткі умови проведення реакції вона широкого застосування не знаходила. Ну, фактично, діарилові етери так отримували, зокрема, от, ну і так далі. Тим не менш, на початку, при кінці ХХ століття, в 90-х роках, під кінець уже майже, відбулося активне, так би мовити, відродження цієї реакції. І, зокрема, також і групою Хартвіга було багато зусиль з цього приводу прикладено, от, але й багатьма іншими. От, тут справи відновлення конденсації Ульмана, відродження конденсації Ульмана, реакції Ульмана пов'язане з знаходженням умов реакції, які дозволяють проходити це перетворення значно м'якше, значно селективніше. І в першу чергу вдалося знизити температурний режим реакції з вище 150-160 градусів
до діапазону 80-100 фактично, який є вже набагато більш сумісним з багатьма функціональними групами. Ну, зокрема, я думаю, ви знаєте, там бок захисна група в цьому діапазоні стійка, а при вищі 150 починає розкладатися. От. За рахунок цього ж було це досягнуто. По-перше, ну, більш-менш якесь розуміння механізму з'явилося і стало зрозуміло, що ось якості основи можуть використовуватися сполуки міді, в якості каталізатора можуть використовуватися сполуки міді-1, от оскільки саме міді-1 там є каталітично активною формою. Алогеніди, трифлат міді тощо. От. В якості основи також перехід від лугу до більш м'яких карбонатів, фосфатів, ну, трибуталат калію, в принципі, теж залишається, тобто, фактично, основи трошечки м'якші, але швидше навіть і розширення кола основ, тут можна говорити. Але найважливіше, мабуть, це те, що було знайдено, точніше, запропоновано використовувати ліганди, які будуть стабілізувати мідь у розчині в вигляді плюс один, у формі плюс один, плюс ну, і в, потім да, надалі в переході до вищих ступенів окиснення. От. Ну і за рахунок цього переводити реакцію в гомогенні умови. От. І за рахунок цього значно пом'якшувати умови проведення реакції. Фактично це дозволило, крім введення N-нуклеофілів класичних типу анілінів та амідів, дозволило також розширити на гетероцикли, на наші гетероцикли даний метод. От в якості лігандів для таких N-нуклеофілів використовуються в першу чергу ліганди типу біперидилу або фенантроліну, а також циклогексан-діамінові похідні та інші подібні етилен-діамінового типу похідні. От, ну, можна зустріти той же самий тетраметилетилен-діамін як ліганд, наприклад, тощо. От, тобто, для N-нуклеофілів, в яких у нас атом азоту спряжений з ароматичним кільцем або з іншою SP2 гібридною системою амідною, в принципі, та саме такого типу ліганди є найбільш використовувані. От. Ліганди амінного типу не дуже придатні до випадку, коли N-нуклеофілами є аліфатичні аміни, оскільки, в принципі, тут сам субстрат тоді починає конкурувати з такими лігандами за утворення комплексу з міддю, ну і це якраз реакції заважає. От. Але, в принципі, в деяких випадках реакція може проходити за рахунок цього без використання ліганду, коли сам субстрат відпрацьовує як ліганд ефективно достатньо. Це в випадку, коли реакція є внутрішньомолекулярною, як наведено в другому прикладі, на другій частині слайду, або в випадку, коли у нас субстратом є амінокислоти в вільному вигляді, вони за рахунок халтування міді доволі ефективно без лігандів спрацьовують. У випадку ж інших первинних, вторинних аліфатичних амінів слід переходити до оксигеновмісних лігандів, зокрема це гліколі, зокрема це похідні саліцилової кислоти. Всі ці структурні хемотипи, вони залишаються оптимально актуальними для стабілізації міді в розчині. Реакцію можна використати також на отаєснуклеофіла. Ну, в даному випадку вже тепер онуклеофільні ліганди, точніше ліганди стають теж неефективними, як наведені на ціну, оскільки вони самі починають конкурувати з субстратом за реакцією регулювання. От, що не відбувалося, використовують в якості лігандів або ж фенантролінового типу та біперидильного типу, або з'являється тут можливість використати бета-декарбонільні похідні. От, бета-декетони найрізноманітніших варіантів. Ну, в принципі, те, що ацетонатні комплекси міді є класичними в координаційній хімії, думаю, можливо, хтось навіть з вас чув про це. Тут, як правило, використовуються більш такі історично утруднені декарбонільні сполуки, як от наведено на слайді, наприклад, також використовують циклічні бета-декарбонільні сполуки з цією метою. От. Дані ліганди дозволяють використовувати, проводити реакцію релювання не тільки фенолів, а також і S-нуклеофілів доволі ефективно, як сірку мінус 2, так і, що доволі важливо, сірку плюс 4, одразу утворюючи сульфони. От. З випадку спиртів звичайних, можна провести реакцію з первинними спиртами, є приклади, але вона проводиться в суттєво більш жорстких умовах, ну, по суті справи, обмежене синтетичне застосування. Вторинні третинні спирти в дану реакцію вести не вдається, принаймні, на
деякий час тому таких прикладів не було. Можливо, за останні роки ще з'явилося. От. Ну і говорячи про мій в каплінгах, звичайно ж, мабуть, найважливішим є, звичайно ж, реакція Ульмана є дуже важливою, але слід згадати також про ще одну дуже важливу реакцію, яка є спорідненою певним чином. Це реакція Чена Лема, так звана, яка була відкрита Ченом, або Чена Еванса Лема, от, яка була відкрита, власне кажучи, цими дослідниками, полягала у взаємодії боронових кислот в якості, так би мовити, замість алкілогалогенідів та відповідних ОЧН-нуклеофілів. Ну, що, на що тут слід звернути увагу, в чому незвичність цієї реакції? По суті справи, це реакція сполучення двох нуклеофільних партнерів. На відміну від попередніх випадків, де в нас алкілогалогенід, арилгалогенід завжди був присутній, тут ми беремо в якості джерела арильного залишку чи алкільного саме похідну боронової кислоти чи споріднені сполуки. От. Крім цього, крім боронових кислот, в реакцію доволі ефективно вводяться трифторборати. Ну, інші похідні можна згадати. Це і досліджені в групі Лема силанові похідні, це і олово-органічні сполуки. Ну, а інші похідні, які тут перелічені, на яких це можливо, вони мають дуже обмежене застосування. Ідоніві сполуки, свинця, вісфоту. Останні, думаю, зрозумілих причин через набагато нижчу доступність. От, ну, зараз, коли говорять про реакцію Чену Лема, в першу чергу мають на увазі сполучення саме боронових похідних. Ну, щодо умов проведення цієї реакції, оскільки сполучаються два нуклеофільних агенти, щоб це могло відбуватися, потрібно, щоб було проведено окиснення фактично цього субстрату. От, і тому в якості джерела міді тут використовується ацетат двовалентної міді. В класичному варіанті в реакції Чена Лема його використовували як стахіометричний окисник. От, ну, також використовується основа, використовуються ліганди, які стабілізують мідь в розчині. Всі ці речі залишаються характерними, як і в реакції Ульмана. В чому це з цієї точки зору є певна спорідненість. От. Якщо говорити про механізм реакції, є спрощене представлення. Ну, тут, до речі, одразу представлений механізм і реакції Чена Лема, і реакції Ульмана. В реакції Чена Лема перша стадія – це переметалювання бора на мідь. В реакції Ульмана – відповідне окиснювальне приєднання до міді з переходом в мідь плюс 3. От. Далі відбувається заміщення лігандом. Ну, от, в реакції Чена Лема у нас мідь залишається в ступені заміщення нуклеофілом, точніше, галогену. В реакції Чена Лема у нас мідь залишається в ступені окиснення плюс 2 спочатку. В реакції Ульмана, ну, у нас вже вона знаходиться в ступені окиснення плюс 3. От. Ну і зрозуміло, що на цій стадії потрібна основа, оскільки виділяється HX, власне кажучи, в цьому роль основи в даній реакції. Далі в реакції Чена Лема теоретично можливе відновне елімінування прямо з стану міді плюс 2 з регенерацією міді 0, з утворенням, точніше, міді 0 і утворенням продукту реакції вже після відновного елімінування. В реакції Ульмана у нас мідь плюс 3 фігурує, вона переходить в мідь плюс 1 і фактично замикається каталітичний цикл. В реакції Чена Лема можливо і інший варіант, який насправді дуже важливий і дуже поширений, оскільки відновне елімінування з міді плюс 2 відбувається дуже повільно насправді. От. І реакція дуже суттєво прискорюється, якщо проводити її у присутності кисню. Тоді мідь плюс 2 окиснюється одразу до мідь плюс 3, от, і відновне елімінування стає набагато швидшим, набагато зручнішим. А мідь плюс 1, яка після цього виділяється, знову ж таки тим самим киснем, може переходити в мідь плюс 2 назад, і таким чином реакція за міддю може ставати каталітичною. Хоча мідь, ацетат міді доволі дешевий реагент, його часто беруть стахіометрично також.
От. Таким чином, особливістю реакції Чена-Лема у порівнянні, наприклад, з палладій каталізованими сполученнями є те, що вона у присутності кисню проходить набагато краще. Іноді за відсутності кисню вона взагалі не йде. Тому, на відміну від палладієвих сполучень, цю реакцію не просто не варто проводити в атмосфері і в інертній атмосфері, а навіть гірше вона буде проходити, якщо ви проведете її в інертній атмосфері або не будете проходити взагалі. От. Нещодавно було досліджено більш детально цей механізм, опубліковано в тракті більш повний механізм реакції Чена-Лема. От, фактично можна побачити тут ключові стадії всі, які були на попередньому слайді, але з вищим ступенем деталізації, по суті справи, вони наведені. От. На першій стадії утворюється у нас фактично каталітична активна форма міді, в якій у нас з нею зв'язується ліганд, точніше, нуклеофіл. От, як бачите, дещо обернена послідовність реакції. Далі відбувається реакція переметалювання через утворення такого спочатку біметального комплексу. Точніше, ну, це бор, це не зовсім метал, металоїд. От, але, тим не менш. І після відщеплення борної кислоти, похідної борної кислоти, у нас фактично відбувається утворення зв'язку арил-мідь. От. В даному випадку мідь все ще залишається в ступені окиснення плюс 2. В принципі, ніде не відбувалося, так би мовити, зміни її ступеня окиснення. От. Далі, мідь плюс 2 у нас вступає в диспропорціонування фактично, даючи мідь плюс 3 та мідь плюс 1. Фактично, це перше місце, де утворюється мідь плюс 1. Далі, щоб її повернути назад в мідь плюс 2, потрібно провести окиснення атомом кисню, зрозуміло, молекулою кисню. От. Комплекс же з міддю плюс 3 здатний вступати в відновне елімінування доволі ефективно, от, даючи мідь уже тепер плюс 1. От. Ну, яка окиснюється, замикаючи каталітичний цикл киснем повітря. От. Отже, по суті справи, кисень повітря, як бачите, потрібно в двох місцях для того, щоб окиснювати по даній схемі, щоб окиснювати мідь 1 в каталітично активну форму плюс 2. От, і фактично за рахунок цього замикати каталітичний цикл. От. Таким чином полегшується киснем стадія диспропорціонування, от. А також полегшується, забезпечується можливість замикання каталітичного циклу взагалі. Серед побічних реакцій Чена-Лема, тут вони наведені, по суті справи, це в нас, вони дуже схожі на те, що відбувається в палладієвих каплінгах, як ви бачите. Може відбуватися протодебрилювання побічно, може відбуватися окиснення боронової кислоти з утворенням похідної фенольної, а також, відповідно, продуктів вже арелювання даним фенолом боронової кислотою з утворенням диарилових етерів. От, фактично, даний фенол може вступати вже як субстрат в реакцію Чена-Лема сам по собі. От, тобто, фактично, дуже схожі побічні процеси на ті, які відбуваються в палладі каталізованому сполученні. На цьому у мене сьогодні все. Дякую.